Ваша Ексцеленція, Пресвященний Владико, наші національні капелани, сучасні отці, отці капелани, помічнику національного капелана отче Володимира Мальчина, помічнику національного капелана лицарів Колумба в Польщі, отче Геслава Ленартовичу, поважні та дорогі представники Найвищої Ради, пане Шимоне, пане Лєшику, національні офіцери, брати лицарі. Для мене велика честь і приємність бути присутнім на першій національній зустрічі капеланів лицарів Колумба в Україні. Як так розказував Володимир Михайлів, пройшло пару місяців і навіть не сподівався, що ми так зможемо чисельно і гарно зустрітися. Ми горді з того, що глави обох католицьких церков в Україні є нашими братами-лицарями, дякую Блаженнішому Святославу і архієпископу Мокшинському за духовний провід і батьківську підтримку нашої братерської спільноти. Наша вдячність представнику Найвищої Ради Шимону Чижику і консультанту Найвищої Ради Лєшику Максмунській за їхню братерську підтримку і фінансову, в тому числі, у проведенні цієї зустрічі і спільну роботу. Хочу відзначити гарну роботу і щиро подякувати національному секретарю Юрію Малецькому і господарям цього чудового приміщення Дому паломника і семінарії за відмінну організацію нашої першої зустрічі. Капеланів лицарів Колумба в Україні. Засновником першої чоловічої спільноти лицарів Колумба був отець Майкл Макгівні. І хоча це мирянська чоловіча організація, роль отців капеланів у створенні і згуртуванні чоловіків та духовного супроводу їх діяльності є обов'язковою. От хочу підкреслити велике значення тої копіткої праці і духовного супроводу наших отців капеланів, за що їм велика подяка. Хочу скористатися нагодою і повідомити вас всіх, що сьогодні, ну так, сталося такий день, що наш помічник національного капелана, отець Володимир Мальчин, саме в цей день, 8 років тому, був висвячений. І ще буквально пройшло там 2 роки, і йому Блаженніший Святослав доручив займатися лицарями Колумба. І бачите, досить успішно. Я хочу привітати вас всіх. Сьогоднішня зустріч, попри все інше, свідчить про те, що розвиток лицарів Колумба в Україні є досить успішним і має потенціал, судячи по кількості наших отців, для подальшого розвитку, але й потребує великої нашої спільної копіткої праці. 6 років тому ми почали, в 13-му році, діяльність лицарів Колумба в Україні з декількох десятків чоловіків-лицарів, а сьогодні ми вже маємо майже 1400 лицарів в Україні, які об'єднані у 30 рад від нашого західного кордону, від Самбора до Полтави, Запоріжжя, Мелітополя, Одеси, ну і, звичайно, Львова, Івано-Франківська, Хмельницького, Києва та багатьох інших міст. З цих 30 рад, 18 рад діють при греко-католицьких парафіях і 12 при римо-католицьких. Крім того, ми маємо 7 осередків, ну, так званих круглих столів, які в подальшому мають шанси і обов'язок, навіть, я би сказав, стати новими радами. З них 6 при греко-католицьких парафіях і, на жаль, лише 1 осередок при римо-католицьких. Сподіваюся, що після цієї нашої зустрічі ситуація трошки покращиться, і ми будемо мати більше і осередків, і нових рад. У 18-му році було Найвищою Радою було представлено нову програму діяльності лицарів Колумба в Україні «Віра в дії». Вона складається з 4 розділів – «Віра», «Родина», «Громада», «Життя». Більш детально про це розповість наш національний директор з програм, брат Роман Панівник, трошки пізніше. В минулому році лицарі Колумба відпрацювали 32 тисячі волонтерських годин,
з них більше половини в програмі розділу «Віра», яка має безпосереднє відношення до цих капеланів. На програму благодійності витрачено більше 1,7 мільйона гривень. І ще хочу відзначити, що Найвища Рада запровадила декілька програм відшкодування коштів, які витрачають лицарі Голуба в місцевих радах. І вже є перші ради, які отримали кошти відшкодування від Найвищої Ради. Знову ж таки, це більш детально пізніше ми познайомимо вас. Наші брати лицарі в Польщі мають значний досвід роботи, бо їх лицарська історія довша на 6 років. Тому надзвичайно корисно буде послухати виступ помічника національного капелана в Польщі, оце В'ясова Ленартовича, який люб'язно погодився приїхати і поділитися досвідом роботи польських капеланів. За ці роки ми зросли кількісно, багато чого навчились, створили вже певні традиції, маємо працюючі організаційні структури і починаємо життя по чітко встановлених правилах братерської організації. Одне з основних наших завдань є зростання лицарства в Україні і залучення нових чоловіків та створення рад в нових парафіях. Ми разом з єпископом і священниками перебуваємо на вістрі свідчення Христа в нашому суспільстві. Від того, якими ми будемо, як будемо своїм життям і діяльністю проповідувати Євангеліє, настільки відповідатимемо запитам і потребам суспільства, залежить не тільки зростання нашої спільноти, але й ставлення людей до нас, але й до церкви, до Бога, Тереї і загалом. Ми, як члени тіла Христового, мусимо відчувати свою цінність та свою відповідальність. Мусимо шукати серед чоловіків на парафіях тих, хто сповідує християнські цінності та не хоче жити за законами нинішнього морального часу. Мусимо стати для них духовною опорою і зміцнювати нашу братерську спільноту. Дякуючи всім вам, присутнім на зустрічі, та нашим братам-лицарям у місцевих радах, лицарі Колумба в Україні отримали визнання не лише у себе в країні, але й стали повноправними членами найпотужнішого світового братерського